До кінця року Чернівецьке СІЗО буде зачинено, закрите, законсервоване. В центрі міста не може бути тюрми, яка межує з школою. І справді Чернівецька школа номер 5 межує із парканом СІЗО. Вигляд не найкращих для очей учнів. Колючий дріт, загратовані вікна. Протягом років сотні школярів споглядали цю картину. Вчителі кажуть, розмови про перенесення пенітенціарного закладу розпочинали не один раз. Проте в результаті все залишалося без змін. Це питання вже піднімається, я не знаю, напевно, протягом 10 років ми чуємо про те, що СІЗО буде виведено за межі міста, ось, що на цьому місці буде готель, ну, будемо бачити. Нині ідею перенесення Чернівецького СІЗО з центру міста активно підтримала і громадськість. В той же ж день, коли з'явилася ця інформація, люди почали активно обговорювати у соціальних мережах, що ж має бути на Соборній площі. Сучасний мистецький центр, в'язниця-музей та навіть парковка для автівок. Такі варіанти розглядають буковинці на місці Чернівецького СІЗО. Однозначно нічого не зносити, а трансформувати. Наприклад, в центр мистецтва тощо. Гарна ідея. Виставковий зал непоганий був би. Якщо СІЗО таки закриють, то владі потрібно буде проводити громадські слухання щодо того, що має бути на цьому місці. Зрозуміло, для всіх територія більш ніж приваблива для інвесторів. Проте, зазначають історики, не потрібно забувати, що Чернівецьке СІЗО – місце пам'яті жертв політичних репресій. Є такі навіть свідчення, що навіть на території самої цієї в'язниці і в 41-му році перед відступом військ Червоної армії здійснювалися масові вбивства, і людей, які були призначені вже для атипування внутрішній район Радянського Союзу, просто там розстріляли і закопали їхні тіла. Тому я думаю, що ті стіни приховують дуже багато таких і трагічних сторінок, про які ми не знаємо. В обласній пенітенціарній службі від коментарів щодо закриття Чернівецької установи виконання покарань відмовляються. Кажуть, буде підписаний наказ, буде й розмова. А ми нагадаємо, у колишньому СІЗО мали утримуватися засуджені до довічного ув'язнення. На обладнані місць для них за євростандартами держава виділила понад 500 000 гривень, половину з яких уже освоїли. Тож на що витрачаються бюджетні кошти – питання відкрите. Наталія Синюсик, Назар Волошинюк, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».